Quite more funky. Taka u nas przyroda. I uważanie szuknięty. Она и прогулялась. Здесь. Сюда я вид похожа. Майже не хожу. Стежка нема. В другому боку. Тут є багато буків, які лежать. Також дебра. Дебрі багато опенів буває. Зараз пригріло сонечко. Не можуть піти по дебрах. Ось по таких буках он. Як тут. Буде трошити. Дуже трудно знайти. Жменько назбирав. Пару лосишок. Грибів ноль. Багато бачу, які згнили біля лінії високовольтної. Там постійно проїжджаю свіжі пеньки. Там вони все ростуть. Ось такий ліс. Дорога, що на неї ходять, хтось ходить, кожна своя дорога. Я друз на горбок зовсім другою. Все їздили, видно сліди. От є переважно друз на той горбок, а от туди ця дорога додому. Тут у нас каплешка. Далеко покажу. Всім дякую. Підписуйтесь на канал.